Вітають українців і військовослужбовці. З передової відеозвернення записали бійці 72-ї механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Христос воскрес! Воскресне Україна! Прийдуть додому доньки і сини. Ми витрем сльози, відбудуємо руїни і в пам'яті залишимо дні війни. Не вірять Божу милість бузовіри, що в дім наш біль і сльози принесли, які живуть в брехні. Без честі, без культури, віри, без гідності в обіймах сатани. Ми молимось за наших всіх героїв, за тих, хто Україну береже. Для ворога нам вистачить набою, нам воскресіння перемогу принесе. Творім, молімось, бережімо рідне, просім, благаємо миру у небес. Хай Україна заживе, розквітне, Христос воскрес, воістину воскрес. Печиво по-донецьки. У Львові переселенець із Донеччини відкрив власну пекарню. Чоловік уже вдруге фактично з нуля розпочинає справу. З окупованого міста він переїхав до Покровська, а після початку повномасштабного вторгнення довелося переїжджати вдруге. Чи сподобалася львів'янам донецька випічка, довідалася Анастасія Ямаловська. Коньяк 60 грам. Коньячок десь був. Пекар Сергій Пивоваров замішує тісто для своїх фірмових кексів. Іншу партію вже дістав із печі. Каже, у них особливий рецепт. Секрет дуже секретний. Тому ми додаємо трохи любові, наснаги і, так би мовити, професіоналізму нашого, те, що ми вміємо. А взагалі так, це одна з ходових позицій, саме шоколадний мафін. Є, до речі, деякі кав'ярні ми вже постачаємо мафіни, робимо їх з різними наповнювачами. Чоловік – переселенець із Донеччини. Через війну він був змушений відкривати власний бізнес удруге. Коли Донець окупували, Сергій переїхав до Покровська. Там відкрив власну пекарню, де працювали кілька людей. А з початком повномасштабного вторгнення перевіз бізнес до Львова. Ці дії я також навчився лише тут, у Львові. Бо раніше я навіть гадки не мав, як то робиться, як тримати того мішка, як тиснути. Було складно, так, з приміщенням, доки знайшли, з працівниками питання, бо там не все налагоджено було, всі знали, що робити. Тут довелось самому ставати за тістоміст, за скалку, за печ і за вантажника. Щодня Сергій випікає до сотні смаколиків. Утім, зрозумів, у галичан до випічки особливі вимоги. Споживачі наші на Донеччині більш полюбляють сухого такого характеру, типу там сметанник, печиво, пряники, розмірами більше. На Львівщині тут більше полюбляють пляцки. Все кремове, все, що було змащено, все, що було невеличке. Випічку продає гуртівням та міським кав'ярням. Та найбільше, каже, у Львові полюбляють кремові кошики з пісочного тіста. Зараз ми будемо відправляти наші кошики, напівфабрикати, з яких потім будуть гарненькі корзиночки з кремом, з наповнювачем фруктовим. Це одні з наших найпродаваніших позицій. Допомагає Сергієві у справі переселенка з Херсону, пані Валентина. Жінка приїхала до Львова перед повномасштабним наступом, аби навідати доньку. Коли дізналася, що вороги зійшли у рідне місто, вирішила не повертатися. Там і мої друзі пострадали. Вчора був обстріл, 30 снарядів в центрі міста розбили. Дом, де жили мої друзі. Валентина за фахом медикиня, але пекти любила ще з дитинства. Тому, каже, на пенсії знайшла роботу для душі. Завтра я свою принесу рецептуру і ще зробимо якусь маленькі пасочки для кав'ярні. Сиром з родзинками і шоколадом. У планах пекарів розширити асортимент. Хочуть випікати круасани та заморожені напівфабрикати. Тім вірять, що скоро повернуться до рідних міст та поділяться рецептом львівської випічки зі своїми друзями. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Нові гроші для нового короля. Монарша скарбниця Великої Британії випустила святкові монети, присвячені інтронізації Чарльза III. Традиції карбувати гроші зображення суверенів багато століть. І завжди для працівників монетного двору це особливий і копіткий процес. Чим унікальні нові пенси і фунти, розповість Христина Катерина.
Свіжі, блискучі, щойно з-під чеканки. Майстри королівської скарбниці ретельно викладають у ряд новенькі монети із зображенням короля. Вони приурочені до особливої події – інтронізації нового монарха Великої Британії Чарльза III. Гроші унікальні не лише своїм призначенням. Вперше за 70 років на британських монетах з'явиться король, а не королева. Наші працівники в захваті, тому що жоден із тих, хто зараз працює на фабриці, не бачив іншого монарха на своїх монетах. Вперше в житті ми маємо нового суверена, бо досі всі ці люди карбували гроші з зображенням королеви Єлизавети II, а тепер ми ще й станемо свідками коронації нового монарха. Це справді захоплива мить для всіх, хто працює у королівській скарбниці. Святкові монети двох номіналів – 50 пенсів і 5 фунтів. Лицьова сторона в обох однакова. На ній зображений Чарльз III, а зворотня відрізняється. На реверсі 5 пенсів вигравіюване Вестмінстерське аббатство, де й відбуватиметься інтронізація. А на 5 фунтах – корона святого Едуарда, головна регалія британських монархів, якою коронують усіх спадкоємців престолу від 13 століття. Її одягнуть на голову і Чарльзу III. Він особисто затвердив дизайн монет. На аверці Чарльз зображений у короні Тюдорів. Насправді її вже давно не існує. Вона була знищена у 1649 році. Однак її зображення відродили в Геральдиці у 20 столітті. І в той період її часто використовували королі на коронаційних медалях. Дід Чарльза, Георг VI, також був одягнений в корону Тюдорів на своїй коронаційній медалі. Чарльз III захотів, щоб його також зобразили в ній. Гадаю, це знак вшанування давніх традицій. Монети карбують із двох основних металів – срібла і золота, а їхнє оздоблення має на меті увічнити пам'ять про цю історичну подію. Я також рада, що ці монети увійдуть в обіг. До прикладу, 50 пенсів почнуть використовувати вже цього року. Та перш ніж коронаційні монети потраплять до гаманців британців, їх виставлять на продаж для колекціонерів. Купити їх затяті нумізмати зможуть уже 24 квітня. Христина Катерина, 5 канал.